слухачам найтеплішого полюсу планети і каналу 402. Друзі, сьогодні, як завжди, розповідаємо вам про найцікавіше в подорожах у програмі «Пакуй валізи». Віка Петрова. Роман Матлюк. Вам привіт і говоримо знову про нову, справді круту країну. А що це буде? Давай дізнаємось. Куди їдемо? А сьогодні, друзі, їдемо у країну льоду та вікінгів. І не тільки, ще, напевно, і тролів, і не тільки тролів. Я не знаю, як це назвати. Просто неймовірна... Країна класної природи. Норвегія. Норвегія, друзі, сьогодні ми про Норвегію вам розповідаємо. Отже, слово Норвегія означає шлях на північ. І багато тисяч років тому ця країна ховалася під величезним шаром льоду. Зокрема, щорічно у Норвегії збираються тисячі туристів, аби прокататися по унікальній 20-кілометровій фломській залізниці. У Норвегії найбільша сукупна кількість тунелів у Європі. Є один, який проходить під морською протокою на глибині близько 4 кілометрів. Ну, а також інформація для дівчат справжніх королев. Їм туди варто з'їздити, адже Норвегія справжнім королівством. І з королем, і королевою ви можете стати наступною. У Норвегії панує монархія, але політичною владою володіє парламент. Тобто не принцеси, все одно парламент володіє. Шкода. І основний засіб пересування у Норвегії, незважаючи на велику кількість тунелів і дуже класні поїзди, все ж таки велосипеди. І норвежці віддають перевагу такому виду транспорту у будь-яку погоду. Ну і, звичайно, у цю круту країну ми їдемо, як завжди, не самі. З ким їдемо? Ану, скажи. І сьогодні з нами мандрує хлопець, який вміє мандрувати, який вміє класно фотографувати і просто гарний Віка, гарний хлопець. Ну так, Роман. Гарний хлопець. Фотограф-мандрівник Тарас Верний. Давайте поаплодуємо Тарасові. Для тебе спеціально сьогодні. Ось ці аплодисменти. Привіт, привіт. Тарас, давай, збирайся, не хвилюйся. Ми тут тобі все будемо по-доброму говорити. Давай розпочнемо із планування поїздки, як зазвичай. Коли ти планував покупка квитків і, звичайно, житло? Так, от планував я поїздку ще десь на початку року, це десь було лютий, мабуть, березень. У мене є знайома, яка возить туди групу туристів, і я вже знав конкретно, з ким я поїду. З ким ти їхав? Ну, я їхав... У нас тут багато вже хто був. Я знав тільки одну людину звідти, що буде їхати, ну, і мого брата. Але та людина возить багато людей, і я в ній був певний. Я дав їй завдаток за поїздку, тобто за бронювання всього, що вона там має забронювати, і я вже знав, що я буду їхати у Норвегію. На рахунок літаків ми їхали 4 літаками, перелітали, точніше. Це був думаю, їхати було би довго. Це був перельот зі Львова в Катовіце. З пересадкою. Де ми мали сутку, тобто цілий день бути в Катовіцях і вже рано вилітати у Норвегію. Рано прилетіли у Норвегію, і от так і починається наша мандрівка там. Ну, а там далі, от прилетіли ви туди, от вперше, ну, вийшли з аеропорта, поселились кудись? Ні, ми чекали, у нас там були орендовані автомобілі. Ми чекали в аеропорті, по нас приїхали автомобілі, орендовані. То варто замовляти перед тим, так? Так, так, тільки варто замовляти, бо там транспорт дуже дорогий, там загалом країна така дорога. Тому ми брали автомобілі в оренду і вже самі пересувались, де хотіли, куди їхали і так далі. Перед тим, як дізнаємось від тебе більш важливої інформації, розкажи нам свої враження про цю країну. Чи варто туди їхати? Як воно насправді? Ти дуже багато фотографій, напевно, зробив звідти. Я скажу вам так, що Норвегія – це паралельний зовсім світ. Тобто я от зразу після того був, що в Німеччині, що в Чехії. Це зовсім не те. Норвегія там, ну я не знаю, як чесно пояснити. Це природа, то міста, то різниця. Ні, ну я був і в місті. Розумієш, там нема такого тільки міста. Тільки фіорди навколо. Так, так. Ні, там є місто, але ну, є міста, звичайно, але там, ну просто зовсім друга цивілізація. Я там не бачив ні одного бичка від сигарети і так далі. Там люди не смітять, там зовсім. Ну, зовсім все по-другому. Європа. Ну, там немає там і злочинності. Там більше, ніж Європа. Там і злочинності немає. От, по великому рахунку, злочинність для них це щось ну, взагалі неймовірне. От так, якщо ми десь там чуємо якісь там сирени, якісь отакі штуки. Для них, от, наскільки ми знаємо з фактів, в них немає злочинності. Ти не відчув цього там якось як був? Зовсім ні. Я маю на увазі відсутність злочинності, не відчув, ніхто нічого не вкрав. Ні, нічого не крали. Навіть не хотілося нічого такого зробити. Там люди тільки допомагали один одному.
Так. Гостинні вони. Так, так, там дуже такі гостинні. А на рахунок англійської мови, от нормально розуміють так, люди? Так, там все переважно англійською, ну і норвежці між собою їхньою, а так то все по-англійськи. Тобто ти до будь-кого можеш підійти і на англійській мові так, все випадати? Так, друзі, англійська рулась, як завжди. Розкажи нам, який період ти їздив? Я їздив в кінці середина серпня, це було 15 число, по 23. На цей період були дешевші квитки, чи чому? Ну, дивись, якщо забронювати завчасно, то завжди переважно дешеві квитки. Якщо літати так лоукостом, я летів особисто Wizz Air'ом, то там дешеві квитки, тобто там обійшлось 4 квитки десь 100 євро. Ну, образно. О, це взагалі супер. Yeah. Це в дві сторони мається на увазі? Так, туди і назад. Два туди і два назад. Стоп, 4 квитки за 100 євро? Туди і назад? Так. Роман, а пам'ятаєш, нас вчили, приходила до нас дівчата, які їздять. Наталя, завантажити собі додаток Kiwi, ми вам рекомендуємо, або SkyScanner, і ти вибираєш. Надя казала ще про Kiwi. Надя, ти бачиш, сам не знаєш. Мені каже, Надя, Таня, Надя. І вибираєш собі, зазвичай це найкраще попереднє бронювання, і тоді ти можеш вибрати найдешевші квитки. Роман, якщо ти досі цього не знаєш, пора вже знати. І Ганна так само приходить. Пам'ятаєш, Ганна Бурлака так. Так, тому їй, до речі, привіт передаємо. Так, всім привіт, хто нас слухає, хто нас чує. Можете написати нам в Фейсбуку, можете написати нам в Інстаграмі, нам буде приємно, серйозно. Наша сторінка, до речі, так, я працюю. І крім того, пишіть нам на наш Viber 036-85-7767. Всю інформацію ви вже важливо почули. А тепер давай трохи поговоримо про Україну. Давай. Отже, Норвегія, що найбільше ти хотів там побачити? Ну, особливо ці фьорди. Я, моя мрія була побувати на язику троля. Власне, яку я і здійснив. Правда, не за першим разом, але таки здійснив. Дуже багато було туристів. Ой, чесно кажучи, дуже багато. Тому що дуже багато українців. Ми йдемо по шляху на язик троля, підходять українці, кажуть, доброго дня. А як вони? Клас. Вони зрозуміли, що ти з Франківська, здалека? Українську мову зразу чують. А, ти говорив відразу. Так, ми тільки там українською спілкувалися між собою, таке було ситуація, що підходять українці і кажуть, добрий день, там дозвольте пройти. І таке. А було ще такий момент, що ми піднімались не на язик троля, але зустріли шведа, він почав з нами розмовляти і почав співати український гімн, швед. Нічого собі, та йому можна було, я не знаю, ти якби це зняв в сторі шведа з шведським прапором. Так, так і було. Так і зняв? Да. Ні, я правда не зняв, але так і було. Ні, ну це було дуже круто, напевно. Ну, просто родина якась звідси, казав, з України, тому напевно так і знає, тому. Зрозуміло. Ну, класно. Як на мене, от давай от самі фьорди. От фьорд це широкий, часто такий звивистий глибокий канал з скелястими берегами. Він такий низький, такий глибокий і дуже красивий, так? То найбільш відомо, що ми чуємо про Норвегію. Так, ну і от чимось він відрізняється від каньйонів. От каньйони, вони якісь там інші. Каньйон такі заокруглені більш, як на мене, а там так просто зрізано. Просто вниз і все. Тобто розкол такий зрозумів. Розкол скелі, так можна рахувати. Ну, от туди впадати не варто, правда? До речі, мабуть, ні, але при мені я бачив, як людина звідти з парашутом стрибала. Туди вниз? З парашутом це ще може бути. Це спортсмени, мабуть, якісь. Ну, напевно, то було єдине місце, де дозволено стрибати з парашутом у Норвегії. Ну, я так його порівнюю відразу того хлопця з тими, пам'ятаєте, в Яремчі таки на водоспаді, там теж хлопці стрибають у воду. Я якось так аналогію відразу провів, але це, мабуть, але в Яремчі 50 метрів. Ну, повністю підготовлений, але ти кажеш, в Яремчі 50 метрів, а там 1000. Воу. То зовсім друге таке відчуття. Я собі просто уявляю таку поляну велику внизу обрим із фьордами. Просто ти собі перекручуєш все в голові, коли стоїш на тому місці. Які в тебе були відчуття? Коли ти туди приїхав, це була країна, можливо, твоєї мрії чи щось таке? Так, я дуже хотів побувати насправді у Норвегії. Кажу, як язик троль, це моя мрія була. Ну, я її здійснив. Ну, ти молодець. Ти молодець. От наша з Вікою так само мрія, кудись вже нарешті хоч поїхати. Хоч кудись, дайте нам хоч кудись поїхати, чесно. А тут як ви просто не бачите наших рук під столами, вони проковані тут. І нас не випускають. Ніякої ні відпустки тобі, ні нічого. Лише на Новий рік і на Пасху. Знаєш, мені от сподобався один факт про Норвегію. От в Норвегії не прийнято викидати порожню тару. А всі банки і пляшки норвезького виробництва так здаються, і в магазинах є спеціальні автомати, які перераховують ті пляшки і видають навіть чек. Ти користувався? Так. Ми там дуже, тобто, от ціна на хліб, щоб ви розуміли, десь в районі 100 гривень. Буханка?
Ну, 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 звичайний хліб, тобто. Тобто такий невеличкий батон. Хлібчик? Ні, як батон. Чіпі батон. Грубо говоря, як батон. Да, але були такі були такі магазини, тобто там же люди знали конкретно ті магазини, де були вони і по 30 гривень. Ну, в середньому хліб в магазинах був 100 гривень. Ну, але це залежно, яка там зарплата, які взагалі ціни на решту. Середня зарплата норвежця становить 5-7 тисяч євро на місяць. Тобто можемо говорити про те, що ну якби їм 100 гривень, це так, як там з тобою гривню викинути, напевно, чи 4 чи 5. Євро, ну 3-4 таке євро. Таке співвідношення, так, да. Така ж саме. Нормально. Приблизно. Ну, як на мене, а от м'ясо як коштує? Чи ти не купувала? Та так, там так само. Продукти тобто, взагалі. Продукти також є відносно дорогі, є відносно дешеві. Ми брали такі відносно дешеві, бо у нас не було таких можливостей брати. 5 тисяч євро. У нас не було можливості брати так дуже дорого. Там, ну, нарізку ковбаси ми там брали за... В супермаркеті? Так, тільки в супермаркеті, то десь гривень 40. Ну, а харчувалися взагалі в супермаркетах? Ні, чи? Самі готували, тільки самі готували. Ні, ну, я розумію, продукти в супермаркеті так, і так, тільки готували. В супермаркетах. В супермаркетах там, ну, що є по дорозі, то ми там зупинялися. Переважно в супермаркетах. Житло ви бронювали одне на весь період? Ви були 6 днів чи 5? Ні, ми були 6 днів, ми... житло... Чи в кожному місці окремо? Так, так, ми були у трьох кемпінгах. Кемпінг це тобто такий будиночок, багато населення, будиночки дерев'яні. Там нас їхало 14 людей, загальна група осіб. Тому ми брали там два кемпінга, як коли. То поселялись кожен окрем, ну, наприклад, 7 чоловік і 7 чоловік. Тако. Житло там це входить у вартість тої дівчинки, що ми їздили, там вона все бронювала. А, як її звати? У вартість тої дівчинки. У вартість тої дівчинки. Ну, ціни, ціни. Я боюсь, що спорахувався. Ти розумієш, ти її довіряєш, ти казав на початку, що ти завдався, її довіряєш, ну, вартість дівчинки. Добре. Як її звати? Може, ми її чули? Анастасія Чекайло. Ні, не чули. Ну, привіт тобі, ми тебе наступного разу запросимо, розповіш нам там детальніше про вартість, таке решту. І про кемпінги. До речі, щось варто брати з собою в кемпінг, чи там все є, все обладнано? Ми брали з собою ще спальники, тобто на яких ми спали, бо окрема білизна в кемпінгах коштує, вартує десь 15-10 євро. Тому ми брали звідси з України спальники і на них якби спали. А багаж спальника перевезти коштує 25 євро, напевно. Ні. Там ми вписувались в розмір валізи, яку ми брали з собою. Компактненько. Так, так. Зрозуміло. Такі більш літні, бо не зимою, бо зимою такі спальники дуже грубі. Ми брали літні такі, щоб просто накритись. Ні, ну враховуючи те, що ти був півтора місяця тому і в Україні, розповідав в серпні, про 4 градуси. Так, в нас в серпні було 30, а там 4-3, так? І ну, це, напевно, така... найтепліше. Це літо було. Ух! Що сонечко виходило. Ну, деколи. Відносно, там погода міняється на раз, може помінятися за 10 хвилин, інша зовсім стати погода. Тому там немає стабільної погоди, як в Івано-Франківську. Ага, а розкажи нам ще ось про житло. У кемпінгах була кухня, чи ви із собою теж щось брали, аби готувати? Кемпінг це тобто як і наш особняк був людський. Ага. Там все є людський. Повністю. Ну, там все повністю є. То кухня, добре. Кімнатки. І просто їду ми готували самі. Угу. Що з собою ще потрібно взяти такого особливого на цей період? Ми брали гречку, макарони, тобто що таке можна зварити. Бачиш? Що на можна зварити важливо. Зразу з собою, бо купляти там за дорогу ціну, то... Ну. Зрозуміло, тобто все ж таки варто брати так. З собою такі сухі продукти. Столиця Норвегія, це твоє. Норвегія – то і риба. Чи куштували місцевої десь риби? До речі, не куштував. Ай. Обов'язково треба поїхати і зробити. Це. До речі, зробити, скуштувати це. Риби. До речі, друзі, зважаючи на те, що щось сьогодні нас, знаєш, у Франківську... Не в ту сторону сьогодні ефір, але... Сьогодні у Франківську плюс 12, сьогодні і в Осло плюс 12. І, чесно, якщо от такий різкий перепад температури, тобто в серпні плюс 4, а от зараз так само плюс 1, ну і плюс 4 протягом дня може бути. Тобто там постійно клімат такий от... Так, постійно холодний. Стабільно холодно. Так. Але зима, от кажуть, що завдяки теплій течії та Гольфстріму, то там таки досить тепло в, ну, і взимку так само, зими досить такі м'які. Про м'які зими і взагалі про клімат, і ще про різні штуки нам після рекламної паузи ще розповісті Наталя. Так. Із Геліос Туру ми також не забуваємо про нашого партнера. Туристична фірма Геліос Тур щотижня нам розповідає про класні новинки і спеціальні пропозиції для улюблених туристів. Ну що ж, ще одне отаке питання до тебе, Тарас. Норвежці люблять і цінують море. І от кажуть, що всі от хочуть жити близько до моря. Тобто, от коли від'їжджаєш від моря, ну там ніхто не живе, чи як? Ну, був, до речі, на морі там. Море холодне, помірно було, але і живуть люди.
Тобто Гольфстрім не допомагає? Ні. Не знаю. Але тобто більшість скупчення людей все ж таки на березі моря, так? Там на березі моря було багато цих кемпінгів, тобто таких машин, що теж туристів більше. Але такого, щоб постійного населення, яке там проживає, то я не бачу. Я зрозумів. Де-не-де будиночок є, так, більш такі туристичні. Чи мали ви нагоду спілкуватися із корінними жителями Норвегії? Яке ставлення? Бо нам тут пишуть, що дуже хороше, незважаючи на велику кількість туристів, норвежці їх люблять. Чесно, я не знаю, чи то були корінні, чи не корінні, бо ми спілкувалися на англійській мові. Ага. І тому приїжджі норвежці. Я не знаю, чи вони справжні норвежці, чи також туристи, так як ми були. Ну, скажімо так, what is your name? Тебе ніхто не питав. Ні. Я зрозумів. Ну що, друзі, ми, напевно, підемо на невелику рекламну паузу, після чого розповімо вам більше і про Норвегію, і про нашого туристичного партнера, і спеціальні пропозиції від Helios Tour. Будьте з нами, не перемикайтеся. Нарешті тепер точно повернулися в ефір. Друзі, продовжуємо тут програму «Пакуй валізи». І розповідаємо вам, нагадуємо про Норвегію із Тарасом Тарас Верний. І Наталя, яка представляє сьогодні агенцію «Helios Tour», туристична агенція, яка допоможе вам класно відпочити у найкращих точках земної кулі. Наталя. І сьогодні Наталя спеціальні пропозиції для нас принесла. Буде нам їх розповідати. Привіт. Всім привіт. Ну і, звичайно, ось так. Всім привіт-привіт. Якщо ми вже зачепили Осло, якраз почнемо з Осло. На сьогоднішній день, якщо ви хочете забронювати квиточок, то можна це зробити в грудні місяці. Я щойно подивилася ціну. На 11 грудня ціна квитка буде з Варшави 343 гривні. Туди, якщо на тиждень брати, то 406 гривень назад. Плюс автобус до Варшави з Івано-Франківська у нас коштує 200 гривень. Того 949 гривень дорога з Івано-Франківська в Осло. Ми просто так. З Тарасом щойно оглянулися, що і на квиток, і на літак, і на автобус майже одна і така сама. Слухайте, ціна. Слухайте, та купе до Києва дорожче коштує. От. Реально, купе до Києва коштує дорожче. Ну, ви знаєте, куди треба приходити і бронювати. Що по житлу? По житлу. Поселять нас? Поселять. Якщо вас поселяють на 8 ночей, це буде 280 євро зі сніданком. Хостел кращого рівня. Наступне, якщо ви бажаєте екскурсійний тур вже зі Львова автобусом, повний пакет, там буде страхівка і теж сніданок, готель, плюс екскурсовод, це буде з одної людини в районі 426 євро. І ще, якщо є туристи, які бажають просто в Осло поїхати, насолодитися їхньою культурою, кліматом. До речі, в грудні місяці там не холодно. Порівняти з Україною, то грудень місяць – це такий самий, як в нас, жовтень. Кінець жовтня. Як зараз чи холодніше? Холодніше. Трішки холодніше. Але зима в них, можна сказати, з березня. Там можуть бути ожеледиці в березні місяці – це як в нас грудень-січень. Тому не бійтеся, можете їхати в Осло. Нас Наталя кожного тижня вражає дешевими цінами. Ми з радістю будемо заходити і вам рекомендуємо. Нагадуємо, що ця інформація пролунала на правах реклами від компанії Helios Tour. А наразі повертаємося до Норвегії. До Тараса, щоб він не скучав. Тарас, ми говорили з тобою от в перерві, що там в Норвегії, от коли ти виходиш туди на язик троля, ну і не тільки, там дуже різко міняється погода. Тобто ти от бачиш, що там далеко-далеко ніби нормально, а потім раз і хмари налетіли, нічого нема. Як тобі взагалі? В Україні є таке, нема? Нема такого. Тобто, на своє життя ще не бачу. Скільки часу от проходить між тим, коли от там ніби день, а потім ніби вже вечір?
Ну, там може бути не бути туману протягом 30 хвилин, далі туман такий, що ти нічого не побачиш просто-напросто. Навіть за метр не будеш бачити нікого. Це ж небезпечно, якби. Ну, та так, просто їж на місці, чекаєш, поки він знов перейде. Ага, тобто нікуди не йдеш. Ну, може, просто хто безстрашний, то може йде. Який найкращий період все-таки обрати, аби поїхати до Норвегії? Я гадаю, десь червень, де більш тепліше. До правда, в липні тепліше. То в нас так і бачу. Був в серпні, там було досить холодно. Ага, зрозуміло. Ну от зараз змінюється там приблизно дуже. Як в серпні. Ну я тобі показував, в серпні на снігу катався. До речі, так, друзі, відео і фото ви вже зможете побачити у телеверсії програми «Пакуй валізи». На каналі 402 Тарас Верний має дуже багато класної інформації для вас, так що обов'язково заходьте. Андрій, наш оператор, думаю, дуже швидко це зробить, змонтує і справиться з цим завданням. І скоро воно буде і на YouTube, і на телеканалі 402. Крім язика троля, Тарас, що ж є таке от класне, вражаюче? Місця. Ми побували на К'яраку. Mm-hmm. Це такий камінь десь метр на метр. І просто ти стоїш на нього, і під тобою тисячу метрів нікого. Тобто він затиснутий між скелями, і ти так стаєш, то тобто трошки враження, страшно. Що ті скелі чуть-чуть розійдуться, і ти з тим каменем летиш вниз. Так би вийшло, так. А як ти не знаєш, як воно сталося? Це якесь природнє, чи хтось приніс туди його? Цього вже мені невідомо. Тролі принесли. До речі, так. Варіант? А як там з свійськими тваринами, от на гусулі не потрібні? З козами. Вівцями. Ти їдеш по дорозі, вони спокійно йдуть перед машиною. Вівці гуляють? Так, вівці гуляють, їх ніхто не зупиняє, там кожної якби компанії, можна сказати, окремий колір. Як їх доглядають за ними, я не знаю цього. Але ти їдеш, вони можуть взяти в багажник і повезти з собою. Окремий колір чи відтінок? Жовті і зелені? Ну, я за ними вже не слідкував, просто там якось вони відрізняються. Ну, а на гуцулів не схожі ті їхні поводирі, пастухи? До речі, їх не бачили. Тобто вівці самі гуляють? Так, самі. Тільки клас. Самі. Досить таки, слухай, неочікувано. Скажи, от дивись, ми так само прочитали в тому ж нашому інтернеті, що за законом будь-який житель країни в Норвегії і її гість має право на безперешкодно пройти до будь-якої чи водойми, чи якогось поля. Тобто таке поняття як приватна власність, воно таке трохи відносне. Ти можеш прийти, там з чемності запитати господарів, але поставити собі там дещо розміститися кемпінг. Чи покупатися. Не помітив такого? Чи ви з таким не стикалися? Цього не помітив. Тобто... З таким не стикалися, точніше, якби так сказати. Але от наскільки ми бачили, були на горі, то там не можна було ставити палатку свою на всі тисячу метрів. А чому? Ходять спеціальні люди, які за тим дивляться. Можливо, тобто, через тумани, холод. Тумани, там дуже сильні вітри також. І дуже може мало. Здути, до речі, напевно. Ну, я там не була, але, можливо, так думаю собі. Ну, коли ми йшли, то там був десь вітер, нам казали 25 метрів за секунду, то казали, що небезпечно йти. То багато. Нас попереджували ті, хто там дивиться за тими. То нас попереджували, що не треба йти. А чи побачив ти якийсь місцевий колорит? З чим ти наразі асоціюєш Норвегію для себе? Ну, все-таки з фьордами цими. З природою Норвегії. Зелено все довкола. Так. Тобто не тумани в першу чергу. Ну, от мені щось асоціюється, не знаю, от ті скандинавські країни, там, от ті самі тролі, там, язики, ті всі ж тумани, от якось, не знаю, якийсь малий світловий день дуже. От, до речі, скільки день триває в Норвегії? До речі, дехто казав, що там є білі ночі, тобто, що ніч не темна, але день триває приблизно десь до 11-ї вечора вже на український час. 11-й, 12-й. Приблизно до цього часу. Так. Тут Роман мені щось показує пальцем, я не знаю, що він хоче. Хочу сказати, що в нас є ще для тебе невеличке завдання, воно називається «Вгадайка». І тобі зараз потрібно вибрати... А давай, скажи мені, де його знайти, а потім розкажеш йому. Вона така словесна. Ага, словесна. Добре, давай я якусь пісеньку зараз класно знайду. Будь-яку, що тобі спаде на... Світлу голову. На світлу голову. Отже, Тарас, ну, судячи з того, що ти все ж таки був у Норвегії, судячи з того, що ти, ну, там щось бачив, ти мав би приблизно орієнтуватися в якихось штуках, що стосуються Норвегії. Отже, маю для тебе кілька запитань з варіантами відповідей, тобі просто потрібно з тих відповідей вибрати правильно. Добре. Я думаю, все не буде настільки тяжко. Отже, ми готові? Готові. Отже, варіант, питання номер один. Як у Норвегії 50 років тому називали язик троля? Ну, виявляється, він, мабуть, не такий був. Перше, варіант номер один – язик гнома. Варіант два – язик Шрека.
Варіант 3. Все-таки язик троля. Язик троля. Все-таки язик троля. Так. Ну, це правильна відповідь, так. Добре, йдемо далі. Чекай. Вгадайка. Вгадай, що? Йдемо далі. Питання номер 2. Норвежці досягли значних успіхів у заготівлі от якогось чогось. Чого? У заготівлі. Перше. Варіант номер 1. Риби. Норвежці досягли значних успіхів у заготівлі. Варіант 2. Ведмедів. Варіант 3. У заготівлі тролів. Я думаю, у заготівлі риби. Риби? Ну, десь так відгадує. Бо там було... Ну, добре, добре. Такі риби, риби. Добре, і третє питання. Люблю ці Романові питання, такі, знаєш, зовсім важко відгадати. І третє питання. Краще турагентство міста Івано-Франківська за версією передачі «Покой валізи», яка може доставити вас у цю агенцію в найцікавіші точки земної кулі. Варіант номер 1 – «Геліос Тур». Варіант номер 2 – «Геліос Бус». Варіант номер 3 – «Геліос Космос». Звичайно, перший «Геліос Тур». Ну, я не знаю, це вгадує. Тарас, ну ти було десь просто. Чи ж, я думаю, що після такого, ну, просто людина розповіла все, відповіла на все, ну, просто десятка в десятку. І все для тебе. 10 з 10. Ну що, друзі, настає той час, коли нам потрібно буде полегеньке підводити підсумки. Тарас, щось побажай нашим радіослухачам, нашим телеглядачам. Що їм робити? Їхати в Норвегію чи не їхати? Побажаю, головне, це подорожувати. Один раз живемо, треба відвідати різні місця, побачити різне. І... Куди збираєшся далі? Розкажи нам, може ми з тобою десь поїдемо? А то нам вже теж пора. Є варіант на Канарські острови. За скільки? Десь 400 доларів. В березні на 5? На 7. На 7 днів. На теж, друзі, всі подробиці, Інстаграм, Тарас Верний. Скільки тут 400 доларів? Скільки там цих пропорців? Скільки треба зарплати отримати? 12 тисяч десь. Ну, плюс-мінус 12 тисяч. Що з пропорцями? Пропорців в нього в Інстаграмі багато, не бачила? От ті всі країни, ті всі пропорції він відвідав. І там ще Канарський буде скоро. Будуть. Дуже серйозно. Друзі, ну що ж, це була програма «Покой валізи». Ми дякуємо Тарасу. І так само ще є Наталя, яка так само щось може набажати, я думаю, так само підвести маленький підсумок нашої передачі. Так, я бажаю всім теж побільше злетів хороших, долати вершини. І до нас приходите бронювати. Все ми вам оформимо. Дешеві, класні поїздки. Дуже дешеві і дуже класні поїздки. Отже, Геліос Тур, друзі, Тарас, верний фото, Геліос Тур подорожі. Ну, а ми з Вікою тут поки йдемо плакати, але нічого, я вам обіцяю, що скоро ми з Ромою поїдемо і візьмемо інтерв'ю один в одного з наших поїздок. Так що будьте з нами, не перемикайтесь із каналу 402 і тим більше Радіо Західний Полюс. Ми бажаємо вам подорожувати і бути щасливими. Па-па. Поцілуємось. Bye.